вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Сьогодні в Україні відзначають День прапора. Цього року на головній площі міста, крім державного, винесли прапори Миколаївської області та міста. Саме цей прапор ми шануємо, поважаємо. Саме цей прапор є нашою спадщиною і нашою історію. Почесними медалями нагородили бійців, котрі боронили спокій України на сході нашої держави. Церемонія вручення відбулася в Южноукраїнську. Хто вітав героїв – далі у випуску. Хочу подякувати їм, волонтерам, всім мешканцям України, які ми допомагали в 2014-2015 році, їм надавали все, віддавали останнє. Пасажирів миколаївського транспорту порахують. Про це повідомили на засіданні профільної депутатської комісії. День державного прапора відзначають сьогодні в Україні. Ранок у кожному місті чи селі розпочався з урочистого підняття прапора. На головній площі Миколаєва побувала і наша знімальна група. У Миколаєві на перехресті вулиць Адміральської та Соборної велелюдно. Чекають на початок церемонії. Майорять державні прапори. Майже кожен з миколаївців, хто прийшов цього ранку на Адміральську, тримає в руках державний прапор. І нарешті під звуки військового оркестру вносять найбільший. Цього року великих стяги три. Крім державного, на Адміральську винесли прапори Миколаївської області та міста. Саме цей прапор ми шануємо, поважаємо. Саме цей прапор є нашою спадщиною і нашою історією. Я дякую матерям, батькам, рідним, всім, хто кожного ранку, відкриваючи очі, згадує про те, що Україна веде потужну боротьбу за свою незалежність. Під звуки гімну України державний прапор підіймають на головному флагштоку Миколаєва. Таку честь надано військовим. У далекому 91-му ми отримали незалежність. Отримали і не цінували її. Сьогодні на сході нашої країни ми виборюємо нашу незалежність і отримуємо те, що називається усвідомлення себе як незалежної суверенної держави. Юні учасники церемонії читали вірші Тараса Шевченка. Окрім збірки видатного українського поета, тримали в руках ще одну книгу, яка вчить нас бути справжніми людьми – Біблію. Вихованці художніх колективів утворили живий прапор. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А у сусідній Одесі на честь свята розгорнуло 26-метровий прапор Потьомкінськими сходами. Довжина є символічною, адже саме стільки років незалежній Україні. Ця акція стала урочистим відкриттям вишиванкового фестивалю, який відбуватиметься з 23 по 27 серпня. Від самого ранку біля дюку збирається молодь. Волонтери обговорюють останні організаційні питання, а на тимчасовій сцені ведучі підіймають настрій перехожим. І ось головна подія. Під гімн виконання оркестру військово-морських сил пронесли державний прапор. Процес триває недовго, але за нього була відповідальна велика група людей. Ми просто запускаємо одну анкету у соціальних мережах, і до нас буквально за кілька тижнів, це 2-3 тижні, подається більше 60-70 заявок на волонтерство. І потім проходить відбір волонтерів, і ми формуємо команду, яка потім протягом тижня, може навіть 2 тижнів, робить це свято. Не лише одесити, але й гості нашого міста насолоджувалися святом. Ольга з Донецька почула про акцію та разом із родиною вирішила неодмінно прийти. Сподобалось тим, що багато людей прийшло в національних костюмах, ми гімн співали. Дуже зворушливо вийшла така історія. Крім святкового розгортання прапору, пройшли виступи талановитої молоді Одеси. Одні з них – це об'єднання «Бойовий гопак». Парубки пишаються своєю групою та участю в таких заходах. Кажуть, краще, ніж вивчати карате чи сумо, будуть просувати наше, українське.
День прапора для нас – це як розуміння, що я є українець, розуміння для себе, хто я. І я, крім того, як тренер бойового ПАКа зі своїми учнями, прийшов їм показати, хто вони насправді є. З кожним роком вишиванковий фестиваль набуває все більше популярності. Організатори сподіваються, що й далі люди будуть приєднуватися та разом святкувати День державного прапору. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбувся урочистий захід, присвячений Дню прапору та Дню Незалежності України. На свято запросили дружин та матерів загиблих героїв АТУ, заслужених медиків та правоохоронців. Вікторії Мацієнко 42 роки. 4 серпня 2014 року її син Ернест зазнав смертельних поранень під Дяковим. Хлопця підстрелив снайпер. Він не дожив місяць до свого 20-річчя. Жінка ділиться, син завжди був цілеспрямовним і про своє рішення служити у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді одразу нікому не сказав. Його контракт почався в 2013 році. Він вчився в мене в железнодорожному технікумі. Мені нічого не сказав, а потім вже пройшло час, я узнала, що він не ходить в технікум, вияснила, чому. Він перейшов на заочне, отак от він сам вирішив, а сам пішов в 2013 році, в 79-ку підписав контракт. Ну, він мечтав завжди бути ВДВшником. Гості заходу зустрічали у традиційних українських костюмах під музичний супровід оркестру. Директор театру Микола Барсон особисто вітав запрошених. Чоловік наголошує, День Незалежності – свято українського народу, а прапор – один із символів, що характеризує суверенітет держави. Це незалежне місто моє, яке я дуже люблю і народився тут. Це країна моя. Я хотів би, щоб ми на своїй державі жили, як нам забанеться, а ніхто нам не диктував якісь умови, як жити краще, з ким дружити, не з ким дружити. Запросили на захід представників влади. Олексій Савченко прийшов на захід не з порожніми руками. Він презентував книгу «Воїни світла Миколаївщини». У виданні зібрані історії про всіх миколаївців, які захищали кордони нашої країни. В цій книжці є невеличка промова, яку я вам прочитаю. Але перед цією промовою є малюнки дітей, батьки яких вже не повернуться додому. В цій книжці є всі наші хлопці, всі наші герої. Матері та дружини загиблих воїнів, заслужені медики та соціальні працівники, військові, отримали почесні грамоти та дипломи. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Креативна акція під назвою «Мій прапор» передувала державному святу та стартувала за ініціативи прес-центру командування Військово-морських сил Збройних сил України. Докладніше про це колеги з ТРК «Бриз». Жовто-блакитний стяг. Від 2014 року для мільйонів українців це не просто один з державних символів. Це, насамперед, спосіб національної самоідентифікації, символ збройної боротьби за незалежність та волю до перемоги. Прес-центр командування Військово-морських сил України ініціював акцію «Мій прапор» до Дня державного прапора України, участь у якій можуть взяти усі охочі. Основними умовами цієї акції є розміщення на своїх акаунтах в соціальних мережах фото з державним прапором України або з жовто-блакитними кольорами, але обов'язково у поєднанні з військово-морською тематикою. Ініціатива поступово набирає обертів. Своє фото з хештегом «Мій прапор» на своїх сторінках у Фейсбуці розмістили військовослужбовці, волонтери та патріотично налаштовані мешканці різних регіонів України. Цією акцією ми хотіли показати єдність України, єдність цивільного населення, Збройних сил України, Військово-морських сил України. Ми плануємо після завершення акції переможців, тобто ті фото, які наберуть найбільше відгуків, переможців заохотити. Підтримав акцію «Мій прапор» і військово-морський ліцей. Стяг, який піднімали до квітня 2014 року на флагштоку будівлі ліцею у Севастополі, був вивезений до нового місця базування, а згодом став свідком героїзму українських захисників. Цей прапор був в першій ротації морськими піхотинцями, разом був з офіцером нашим, який сьогодні є командиром взводу. Військовослужбовці, що оборонять Україну на східних рубежах, залишили на прапорі військово-морського ліцею свої настанови. Саме тому він є таким дорогим і пам'ятним для вихованців закладу. Побажаннями майбутнім захисникам держави і з констатації того факту, що перемога буде за нами.
Організатори акції «Мій прапор» закликають долучатися до ініціативи і у такий спосіб підтримати тих, хто під жовто-блакитним стягом зі зброєю у руках боронить нині нашу батьківщину. Напередодні Дня Незалежності в Южноукраїнську почесними медалями нагородили бійців, котрі боронили спокій України на сході нашої держави. Це перша церемонія вручення, яку започаткували члени Всеукраїнської спілки учасників бойових дій в АТО «Побратими України». Ці нагороди не державні, але не менш цінні для військовослужбовців, більшість з яких навіть після тривалої служби в АТО не полишили лави української армії. Привітати номінантів прийшли бойові побратими, серед них і Микола Гузь. Чоловік служив у 42-му батальйоні рух опору у 77-й Кіровоградській бригаді. На сході країни перебував 10 місяців і з 5-ю хвилою мобілізації добровільно пішов на фронт. Я працював на станції, була броня, мене призвати не могли. Ну, я пішов у воєнкомат, попросився сам, був призван, ну, відслужив, думаю, нормально. Значить, ми знаходилися 6 місяців на першій лінії оборони возле міста Терецька, вже зараз раніше Дзержинськ, під Горловкою. А от Сергій Мартиненко серед нагороджених. Сьогодні він отримав відзнаку за службу державі. Він служив у 57-й бригаді в 4-му батальйоні. Перебував на фронті добровільно в 14-15 роках у Донецькій області. Звільняв Дзержинськ, теперішній Торецьк. Хочу подякувати їм, ну, волонтерам, всім мешканцям України, які їм допомагали в 2014-2015 році, їм надавали все, віддавали останнє. Я багато листівок привозив звідти в наш Южноукраїнський музей. Багато листівок, багато дитячого добра, тепла. Нагороджували не тільки тих, хто повернувся додому після місяців війни. Не забули про полеглих на полі бою. Посмертну відзнаку сина отримала мама Івана Кучмія – орден «Лицарський хрест України». Всі нагороди виготовлені коштом місцевих волонтерів та меценатів. Ми хочемо зробити так, щоб дійсно ті люди, які приймали участь в бою, які не визначила по тим чи іншим причинам держава, чи там командири не доставляють, різні причини є, ми повинні нагородити, тому що люди, які дійсно приймали участь в боях, вони повинні мати відзнаку. В Южноукраїнську нагородили 35 воїнів, а вже завтра, в День Незалежності України, свої лицарські хрести отримають військовослужбовці з Нової Одеси. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Президент України Петро Порошенко відвідав виставку «Озброєння» з нагоди 26-ї річниці Незалежності. На заході глава держави розповів про напрямки розвитку військового потенціалу країни. На думку президента України, застаріле озброєння – головна проблема вітчизняної армії. Ще на початку проведення антитерористичної операції доводилось у короткий термін ремонтувати стару техніку. Виготовлення нових засобів ведення бою було проблематичним через дотримання стратегії з роззброєння України. В тогочасних директивних документах твердилося, що нібито перед Україною абсолютно немає ніяких військових загроз. Тому і армію не те, що не готували до війни, а свідомо знищували, знімаючи з озброєння, з бойового чергування найбільш боєздатні зразки техніки. Наразі ж Україна намагається надолужити згаяний час. Петро Порошенко зазначив, лише за результатами минулих 2 років інженери створили понад 140 модернізацій до бронетранспортерів. Загалом, останнім часом Збройні сили України відновили боєздатність та покращили технічне устаткування. Маємо виводити наше озброєння на рівень 21-го століття. Перед науковцями, конструкторами, керівниками оборонних підприємств постають важливі завдання щодо розробки та налагодження виробництва нового ракетного озброєння, комплексів крилатих ракет, сучасних зразків артилерійських систем, сучасних зразків високоточних боєприпасів. На заході Петро Порошенко проголосив початок програми зі збройно-технічного осучаснення армії. Відтепер українські інженери використовуватимуть нові технології та створюватимуть не лише модернізації, а й суто нові типи зброї. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.
І до подій на сході України. Наприкінці минулої доби російсько-окупаційні війська активізували обстріли українських позицій з використанням важкого озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Приморському напрямку бойовики двічі били з артилерії калібром 122 міліметри по опорних пунктах українських військовослужбовців на підступах до Талаківки та Водяного. А близько 20-ї години ворог неприцільно випустив щонайменше 6 снарядів калібру 152 міліметри неподалік селища Водяне, у район, де взагалі немає українських позицій. Крім того, наприкінці доби під мінометний вогонь російських найманців двічі потрапили наші опорні пункти поблизу Гнутового, а з гранатометів били по околицях Павлополя. На Донецькому напрямку напружена обстановка і надалі зберігається в Авдіївській промзоні. Тут з 19-ї години і майже до опівночі бандити вели вогонь по наших захисниках із 120-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецькою зброєю. На Маріупольському напрямку поблизу Павлополя ворог продовжує обстрілювати з гранатометів і стрілецької зброї укріплення захисників. Так і цього разу проросійські бойовики за допомогою запалювальних боєприпасів намагаються знищити українські позиції. А саме головне – довгоочікуваний врожай місцевого населення. Провокують нас, заставляють, щоб ми викривали свої вогневі позиції, але ми на провокації не піддаємося, діємо згідно наказу. Стріляють з різної, взагалі, стрілецької зброї різних калібрів. Також присутні обстріли із мінометів. Ворог діє підступно, діє під прикриттям ночі, під прикриттям тих пожеж, які вони влаштовують. Тим часом президент України Петро Порошенко у селі Бахмутівка Луганської області відкрив вежу для трансляції українських телевізійних та радіоканалів. Вона обладнана потужними передавачами, тому трансляції будуть можливі як на звільненій, так і на тимчасово окупованій території Луганщини. Ключовим елементом російської агресії, російської гібридної війни є інформаційна війна проти українського народу. Перше, по чому цілили російські снайпери, були передавачі для того, щоб замовчати правду про російську агресію. Для того, щоб вживити отруту на окупованій території. Бо вони бояться правди, бо правда є з Україною. Сигнал українських телерадіомовників дійшов до станиці Луганської. Якість відмінна. Радіотелевізійна станція дозволяє приймати і передавати в даний момент 11 цифрових каналів. І на даний момент будуть працювати 4 радіостанції. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 28 разів порушили режим тиші. Троє наших військових були поранені, один отримав бойову травму. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Розбійний напад зі стрільбою в центрі Миколаєва. Невідомі, простріливши ногу потерпілому, відібрали у нього сумку, після чого зникло у невідомому напрямку. Наразі оголошено план перехоплення. Інформація про те, що на розі вулиць Інженерна та проспекту Центрального невідомі в масках із застосуванням зброї скоїли напад на чоловіка, надійшла на спецлінію 102 близько 6 вечора. Повідомлялося, що зловмисники вчинили кілька пострілів із травматичної зброї, які потрапили 34-річному потерпілому в ногу, відібрали сумку і зникли в невідомому напрямку на автомобілі Audi A6 сірого кольору. За даним фактом розпочате кримінальне провадження, а саме за розбій, вчинений за попередньою змовою групою осіб, що карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Поліція звертається до миколаївців надати свої відеозаписи з відеорегістраторів, які могли бути в тому місці, в той час могли б бачити цю машину Audi A6 сірого кольору та надати ці записи до поліції. Пасажирів миколаївського міського транспорту таки порахують. Керівництво обласного центру обіцяється зробити до кінця нинішнього року.
Оголосили вже і остаточну дату – 31 грудня. Про це заступник міського голови Антон Турупалов повідомив на засіданні профільної депутатської комісії. На це дослідження з міського бюджету рішенням виконавчого комітету виділено 186 тисяч гривень. Разом з тим, транспортна схема, на яку теж потрібно виділити бюджетні кошти, буде готова лише в квітні наступного року. А остаточно відомо, як працюватиме миколаївський міський транспорт, стане аж наприкінці 2018-го. За підрахунками депутатів міської ради, на це додатково потрібно понад 2 мільйони гривень. До Дня Незалежності України співробітники дитячого містечка Казка готують низку різноманітних заходів для жителів міста. Більше про святкову програму розкажуть наші журналісти. Співробітники дитячого містечка Казка обіцяють здивувати гостей. У своїй програмі вони об'єднали як добре відомі розваги, так і незвичні дійства, що відбуватимуться вперше. У нас весь день будут проходить мероприятия. Также в 11 часов у нас будет проходить фестиваль казацкого искусства. Это первый уникальный фестиваль вообще на просторах Николаевщины, где все посетители смогут приобщиться к казацкому искусству, поучаствовать в мастер-классах. Особлива частина програми – сучасний масовий флешмоб. Організатори планують за допомоги миколаївців створити величезний прапор України. Помощь нам оказывают в проведении флешмоба 36-я отдельная бригада морской пехоты, 67-й отдельный артиллерийский дивизион в составе 406-й отдельной артиллерийской бригады и 79-я аэромобильная бригада. Также Народный театр «Стук», жители Николаева, коллектив детского городка «Сказка». Співробітники дитячого містечка чекають усіх охочих долучитися до флешмобу. Фінальна репетиція відбудеться завтра о 15-й годині на центральному колі. Сам виступ розпочнеться о 16-й. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!